Довбик раз, довбик два, довбик три. Артем Довбик робить хет-трик за 6 хвилин. В іспанській Лалізі в матчі проти Севілії Жирона здолала переможців Ліги Європи УЄФА з рахунком 5-1 завдяки нашим хлопцям Довбику та Циганкову. Віктор теж відзначився голом. Надзвичайне досягнення, чудовий результат. І українці просто розривають футбольну Європу. Артем став лише третім українцем, який робив хет-трики в європейських топ-лігах після Андрія Шевченка та Андрія Вороніна. Ну і що цікаво, Жирона повернула собі одноосібне лідерство Ла Ліги. Тож підтримуємо наших і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls.